Останній тиждень перед Пасхою у Свято-Миколаївському жіночому монастирі надзвичайно насичений подіями і приготуваннями. Кожен день Страсної Седмиці, розказує ігуменія Іларія, великий і святий. Як і у всіх церквах, так і тут здійснюються особливі служби. І для всіх монашествуючих дуже важливо бути присутніми на них. У церкві воспоминаються останні дні життя Христа на землі. Його страдання, його крестну смерть, його розп'яття і погребення. Після закінчення служби усі сестри монастиря поспішають по своїх послушаннях. Починаємо печі Пасхи, починаємо печі артуси, робимо писанки. У невеличкій затишній майстерні Свято-Миколаївського монастиря черниці трудяться над виготовленням писанок. Кожна сестер обирає техніку до душі. Монахиня Паїсія вельми любить розписувати писанки. Якщо днем там робити, то треба цілий день. А якщо по частинах, то 5-6 годин. Десь так от поділити. Акриловими фарбами, тому що масло дуже довго сохне. А акрилові фарби, вони скорше сохнуть. Покриваємо лаком глянцевим. Буває, що матовим, але глянцевий він більше висвітлює. Усі візерунки з бісеру для своїх писанок Інокенія Неоніла придумує сама. На виготовлення однієї такої роботи може піти цілий день. Спочатку основна схема йде, вона основна така для всіх, йде основна сітка, а потім вже як пійде, в залежності від форми яйця, вони бувають чуть пошире, чуть поуже. Пробую, не виходить, розпускаю, опять пробую. Такі прикраси сестри готують не тільки для монастиря, але й для рідних та близьких і всіх прочан, що приходять на службу. У моєго папи стоять дуже красиво, возле, рядом з красним уголком стоять мої роботи, які я йому дарила, йому дуже подобається. На звичайній кухні, але у справжній цегляній печі на дровах випікають великодні паски. Роботу розпочинають вже з середини тижня, адже встигнути треба багато. Починаємо з середини пікати і аж до суботи. В п'ятницю ми працюємо так, як плащаниця, працювати не можна, а так стараємося, слава Божу, цілий тиждень випікати паски. Перед приготуванням великоднього хліба, розказує сестра Феодора, прийнято помолитися, щоб налаштуватися на правильний лад. На кухні збираються усі матушки і читають акафіст святителю Миколаю. Возбранний чудотворчий, зрядний вводнячий Христов міру всьому істачає многоценної милості міру, і не черпаємо чудес морі восхваляють любові святителю Никола є. Ти же, як поймає дерзновення по Господу, о всяких м'ябєт свободіта зуб'ємті, радуйся Никола великий чудотворчий. Рецепт монастирських пасок не розкривається. Це робить їх по-своєму унікальними і дечому автентичними. У кожному монастирі є своя ізюминка, яка не розкривається. У тісті, пояснюють сестри, багато здоби. Такий склад робить його дуже смачним, але й дуже примхливим. При найменшому необережному русі тісто для паски може осісти і випічка не вдасться. Ну ось, моя паска готова, прекрасно, залишилося останнє – спекти. Окрім пасок, у монастирі обов'язково печуть і артус – священий хліб. Історія його виникнення походить з часів зародження християнства. Коли Спаситель воскрес і вознесся на небо, і апостоли, коли собиралися, ну, за вечерю, коли всі в місті собиралися, молилися, і спеціально залишали місце Спасителя, і йому якби виділяли хліб, ну, артус. Цікаво, що артус складається з двох частин. Кожна з них має своє символічне значення. Як складається, як Господь був два єстества, і божеської, і чоловічеської, так все символізує от дві частини. Ну, от ці дві частини – верхня частина і нижня. Монахиня Єроніма розказує, що цей хліб має цілющі властивості. Його можна зберігати цілий рік і вживати в особливих випадках. Наприклад, коли хтось хворий або ж для причастя. У якихось таких ситуаціях, що не може людина причаститися, коли помирає. Навіть йорданська вода і кусочок артуса може замінити причащення. Недаремно останній тиждень перед Великоднем називають страсним. У монастирі у цей період навіть їдять один раз на день, присвячуючи весь час молитві і виконанню послушання. Зате, кажуть, і радість від настання Воскресіння, від великого свята життя просто безмежна.